шановні присутні, шановні учасники, учасниці, гості, наші партнери, друзі. Дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами. Та пане Мустафа Джемілєв, всі представники Меджлісу, дорогі кримсько-татарські народи, весь наш український народ. Сьогодні з нами Наріман Джелял і людина, яку добре знають в Україні, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, учасник нашого першого саміту, до речі, першого саміту Кримської платформи, його, як і багатьох інших людей, чиє серце належить Криму та Україні, російські окупанти намагались позбавити дому і захопили Нарімана у полон. Захопили в полон і протягом майже 3 років протримали за ґратами. Але Україна не забула про і не забуває про полонених, і не забула про Нарімана Джеляла, і ми звільнили його, повернули додому, повернули в Україну, повернули свободу. І це не просто про одну людину, це про нашу фундаментальну політику, політику нашої держави, політику щодо Криму, політику щодо всієї нашої тимчасово окупованої території та до всіх наших громадян України, яких Росія позбавила свободи. Ми нічого нікого не залишимо в неволі. Я хотів би, щоб це чули всі наші громадяни в Україні, на тимчасово окупованих територіях України, де ви зараз не були, як би вам складно не було. Це частина нашої моралі. Україна не торгує своєю землею і не кидає своїх людей. І коли ми працюємо зі світом заради справедливого закінчення цієї війни, ми нагадуємо не лише про землю, де зараз тимчасова триколор-окупанта, але й про долі людей, які не можна залишати зруйнованими. Ми в Україні не забуваємо про багатьох. І сьогодні біля меморіалу про багатьох з них я згадував, ми згадували, і ми повинні це робити постійно, нагадувати світу, нагадувати близьким, рідним наших полонених, що ми знаємо, пам'ятаємо і боремося за них. Пам'ятаємо про Сервера Мустафаєва, Ленії Умєрову, Амета Сулейманова, Тофіка Абдулгазіва, Владислава Єсипенка, всіх інших наших кримських в'язнів, в'язнів Росії. Так само ми пам'ятаємо про всіх наших людей, і цивільних, і військових, дорослих та дітей, які зараз в російському полоні, або які не за ґратами, але все ж змушені, на жаль, проходити через приниження, приниження окупацією. Одне з найбільших знущань для будь-якої людини вільної. І це зло, яке повинно було назавжди залишитись в далекому минулому, але яке Росія принесла у цей час і забирає життя людей. Я прошу зараз усіх присутніх шанувати хвилиною мовчання пам'ять наших людей, які були вбиті російською війною, які були вбиті Росією у полоні, в окупації, під час депортації. Дякую. Просимо сідати. Шановні друзі, кожен наш громадянин, всі наші люди на всій українській землі, яка тимчасово окупована, всі наші люди, які в полоні і чекають на звільнення, мають побачити, почути найголовніше – наш український прапор, побачити його.
відчути свободу, бо вони будуть звільнені, а також вся наша країна заслуговує на надійну гарантовану безпеку і має бути неминуча відповідальність окупанта за всі злочини війни. Все це має стати справедливим закінченням війни. Я хочу подякувати всім, хто це наближає, хто б'ється і працює заради України, заради свого рідного дому. Я дякую всім нашим партнерам, присутнім і ті, хто нам допомагають, але зараз їх тут немає, які дійсно постійно з нами, підтримують нас і закликаю не втрачати часу і не втрачати можливості. І звертаюсь до учасників Кримської платформи, нам потрібен не максимум підтримки, щоб повертати людей з неволі і зупинити всі російські знущання. Для чого в окупованому Криму переслідують кримських татар? Для чого там вже 10 років репресій проти мусульман і багатьох інших, хто просто хоче жити вільно своїм життям? Для чого більшість людей в російському полоні жорстко катують? Не можна на все це заплющувати очі. І я закликаю передусім держави нашого регіону, а це мусульманські суспільства, і Туреччина, і Азербайджан. Будь ласка, проявіть лідерство і допомагайте протистояти несправедливості та знущанням. І вас потрібно, щоб у вас було чутно. Дуже потрібні ваші голоси. Зокрема, протистояти тому злу, яке коїться Росією проти кримського татарського народу. І закликаємо країни, які працюють над реалізацією формули миру, а це вже близько сотні країн з усіх частин світу. Переконуйте ваших партнерів, які поки що утримуються від спільної з нами роботи. Переконуйте їх, що справжній мир не повинен мати жодних альтернатив. Жодних заморожених окупацій, жодних покинутих в полоні людей, жодних забутих і через те нібито прощених світом репресій. Коли ми згадуємо жертв депортації кримсько-татарського народу, сьогодні відкривали меморіал у Києві, який буде берегти пам'ять про цей злочин проти народу. Ми стверджуємо, що жоден злочин окупанта не повинен залишатись без відповіді. Коли ми наголошуємо на справедливому закінченні війни, нагадуємо світові, що початком цієї війни була саме окупація нашого Криму, ми боремося за міжнародне право і безпеку для кожного народу. Коли наші воїни звільняють простір Чорного моря від російської військової присутності, ми доводимо усім в світі, що не буває всесильних агресорів. І коли наші українські дрони і ракети, наші воїни забирають в окупанта спокій, і ми всі відчуваємо, що спокій обов'язково повернеться в Україну і Україні. І ми всі разом прагнемо миру, ми всі разом потребуємо безпеки, а отже ми всі разом маємо наближати перемогу України. Дійсно, надійний мир, впевнений, ми зможемо цього досягти. Досягти справжнього миру, справедливого і найголовніше тривалого. Ми бачимо це, і ми побачимо, я впевнений, вільний Крим. Хочу ще раз подякувати всім, що ви завжди з Україною. Слава всім нашим воїнам, всім нашим людям. Слава Україні! Дякую.